Доброго ранку. Триває ранок на тисі. Повертаємося на ваші телеекрани. І це ще не все, що для вас сьогодні приготували. Попереду маємо дуже цікаву тему. Сьогодні багато спілкуємося про залізницю, як і малу, так і велику, дитячу і дорослу, так би мовити. Можемо навіть нагадати, от телефони так, відразу піднімаю. Про це встигнемо зробити. Угу. Зараз привітаємося з нашими колегами з програми «Добрий ранок» на UA Львів. Доброго ранку вам, колеги. Дізнавайтеся, які гості у вашій студії. Львів. Так, ми би поїхали до Ужгорода саме поїздом, якщо будемо вирушати туди, і ми вже представляємо своїх гостей. А у нашій студії є Юрій Маленчук, старший майстер виробничого навчання Львівської дитячої залізниці. Його син Назарій Маленчук вже начальник 4-ї зміни Львівської дитячої залізниці, а також Антоніна Копаєва, голова ради юних залізничників. Ось такі у нас гості. Доброго ранку. Доброго ранку. Друзі, шановні колеги, хто вас знаходиться в студії, хто вас сьогодні в гостях? Маємо сьогодні справді цікаве знайомство для колег по різні сторони нашого телемосту. Представлю Олександра Пушкаша, це начальник станції Ужгород Ужгородської дирекції залізничних перевезень. Доброго ранку вам. Доброго. Сьогодні маємо змогу говорити і про дитячу, так і про дорослу залізницю. Другий варіант користується найбільшим попитом, тому що це один із найпопулярніших видів транспорту на сьогодні в Україні. Вас, до речі, привітаємо з професійним святом, яке відбулося цими вихідними. І перше запитання, яке хочеться поставити, власне, користуються попитом потяги чи не на першому місці? От якщо їдемо до Львова, то власне сідаємо на потяг. Наскільки навантажена от нас сьогодні ужгородська галузь львівської залізниці? У нас сьогодні є пасажирські потяги, які відправляються з Ужгорода до Львова, а також є потяги нумерації пасажирських поїздів. Фактично це електропоїзда. Ви знаєте, Даніла якраз мріє про Інтерсіті і каже, що от-от ви нам запустили нарешті обіцяну. Ми зробили як експеримент, пропустили поїзд нашого українського будівництва «Тарпан» Львів-Ужгород і пропустили поїзд «Хюндай» в експериментальному режимі, без зупинок. Оба вказали, що наші гори і перевали можна перетнути такими скоростними поїздами. Буде розроблений графік, я думаю, і керівництво залізниці передбачає пропуск поїздів до Ужгорода скоросних. От бачите, тому не все так просто. От здавалось би, от хтось нарікає на тривалість дороги, але там справді зважаємо на те, що ми змежуємо із горами, Карпатами, де шлях не такий простий. Нам цікаво дізнатися, чим живе дитяча залізниця у Львові. Нам в Ужгороді є чим поділитися з досвіду нашої дитячої залізниці. А що цікавого є у вас? Юрій, скільки дітей зараз відвідує? Це гурток, правильно? Це гурток позашкільного навчання. І відвідує дітей, ну, зараз пішов набір, але до виробничої практики більше як 600 дітей. Ого! 600 дітей. Дуже багато гуртків, міста Львова. І не тільки Львова, з області до нас діти приїжджають, із Другобича. А за вашою спостереженням? Приїжджають залізницею? Так, приїжджають залізницею. За вашим спостереженням за цих учасників гуртків, скільки, який відсоток дітей потім залишається працівниками залізниці? Працівниками залізниці, ну, ми так моніторили, ну, напевно, 10% точно, 10-15% залишається дітей. І то такі вже професійні кадри йдуть на залізницю вчитися, потім працювати. Діти, котрі у нас на дитячій залізниці, працюють вже машиністами, помічниками машиністів, начальниками станцій, черговими по станції. Ну зараз, скажи, будь ласка, в тебе був взагалі вибір не йти на гурток залізниці? Був? Так. Тобто це твоє рішення, не тата, так? А чому ти захотів? Мені там дуже подобається. Я вже ходжу туди 6 років, працюю машиністом, черговим по станції, оператором, стрілочником. То багато професій. А взагалі скільки років Львівській дитячій залізниці? Була заснована в 1951 році. І зараз вже 67-й сезон. Нічого собі. Антоніно, а що тебе, тобі вподобалося в залізниці дитячій? Чесно кажучи, не знаю. Потрапила туди я випадково. Мене завела однокласниця.
Так. І так вийшло, що через деякий час однокласниця перестала ходити, а я лишилася. Залишилася. Так. Я теж думала, що трошки походжу, але вийшло, що... Скільки вже? 3 роки. 3 роки ти вже ходиш? І які ти функції виконуєш там? Ну, я є голова ради юних залізничників. Угу. Мої обов'язки входить допомагати нашим інструкторам у організації свят, взагалі в роботі допомагаю нашим юним залізничникам, якщо щось не знаю, підкажу, щоб знали, потім працювали, не боялися самі. Ох, ми ще вас розпитаємо про ваші думки щодо реформи львівської залізниці, тому що я думаю, що у вас є особливі свої думки, а тим часом гості в Ужгороді хочемо запитати, наскільки важливим є от така підготовка майбутніх залізничників з такого раннього віку, чи це все-таки не впливає і важливо вже свідомий вибір професії? Це дуже важливо. Сьогодні залізниця, як ніколи, відчуває дефіцит кадровий. Робочі професії в основному, починаючи від складача поїздів, кінчаючи інженерами. Дуже важливо, коли дитина, скажімо так, з дитинства готується до цього, і цю справу треба любити. Угу. На сьогодні, можна сказати, на залізниці залишились патріоти. Ми розробляємо багато програм для підготовки кадрів і залучення сумісно з фондом безробіттю. Залучаємо, їздимо по районам, по цілому Закарпаттю і запрошуємо людей. І дуже добре, коли і у нас на дитячій залізниці, і у Львові молодь готується до цієї роботи і з дитинства її починає. Ви знаєте, Закарпатська залізниця взагалі пройшла довгий шлях, і відповідно ми ще пам'ятаємо вузько колійки, які були. У нас ж дуже непроста геологічна локація, і наскільки це впливає взагалі на побудову колії і на те, щоб якісно працювала залізниця? Ну, у нас дійсно один із самих тяжких дільниць на залізниці – це наші два перевали через Сянки і через станцію Сянки і через станцію Лавочне. У нас дуже великі ухили до 36-тисячних. Дуже в стиснених умовах збудована залізниця, що мається на увазі. Криві, дуже малого радіусу, тунелі. Це все віадуки, аквідуки, мости через багато раз перетинається та же Латвія. Мандрівка з пригодами, так мовити. Так, мандрівка з пригодами. Тому на більш рівнінній частині у нас швидкостя доволі високі, але через перевал, по тим кривим, незалежно від потужності рухомого складу, все одно обмеження швидкості відповідні. А дуже класно, коли про цю специфіку роботи знають не тільки дорослі фахівці, які в цьому навчалися професійно, а діти, які з захопленням цим займаються. Тому що ви правду говорите, тут в цій сфері працюють тільки ті люди, які справді це дуже люблять. У мене виникає запитання, знаємо правильно, що в теплу пору року відбувається практика на самій залізниці. Тепер восени, взимку відбуваються теоретичні заняття. Чим займаються, чому навчаються гуртківці у Львові? Тому що, до речі, вас цьому навчають фахово. Вам слово, не знаю, пане Юрій розпочне. Ну, діти, коли йде теоретичне навчання, діти, котрі першого року навчання, ми ходимо до них в школу. В школі ми робимо такі оголошення, що є така дитяча залізниця у Львові, і діти йдуть. Я їм завжди кажу, що незалежно від того, чи ви будете залізничниками, чи не будете, прийдіть, попробуйте, подивіться. Ну і багато дітей залишається, особливо тих з першого року. Другий, третій рік у нас йдуть заняття вже на дитячій залізниці, і вони йдуть вже професійно. Там є в нас 5 ланок, на які поділене навчання. Тобто є локомотивщики, є рух поїздів, вагони, колія і сигналізація та зв'язок. І діти вже собі вибирають, ким вони хочуть бути. Ну, хлопці, це переважно вони йдуть на локомотиви, тому що всі в більшості хочуть спробувати їхати в цьому тепловозі, навіть дорослим складну цікаво. Справу складну справу таку робити, але є хлопці, котрі не бажають йти на локомотив, вони йдуть, вони хочуть тільки бути черговим по станції, керувати рухом поїздів.
дівчатка в більшості, вони йдуть на посади там диктор, начальник станції, оператор при черговому по станції, там ревізори, котрі контролюють. Навіть так є. У нас дівчатка часто хочуть на локомотиві ти працювати? Є в мене дівчатка, котрі їздять, котрі цього року дівчинка здала на помічника машиніста. В минулих роках у дівчатка були машиністами. Їдуть наші машиністи-інструктори, котрі приходять до нас на літню практику. Вони також дуже цікаво спостерігають за тим, коли дівчинка піднімається в тепловоз, і вона знанням справи, вона не їде так, що от я завжди сміюся, що дівчата за кермом, так, що, знаєте, я, в автомобілі. Я кажу до дітей, що в цирк можна медведика за цукорку на ровері навчити їздити, правда? А тут діти сідають, вони теоретично за рік вивчають будову локомотива, як працюють певні агрегати. Ну, старші хлопці такі, в мене є там Данило Моргунов, то вони знають і схему локомотива. Не, ще не вчивши в школі фізики, наприклад, дитина знає електричну схему. Ну, знає будову електричних машин, як електрична машина це працює. Це корисно навіть для предметів шкільних, така стаття. Випускники дитячої залізниці, можливо, практикуються, наприклад, вже зразу після завершення на справжній залізниці? Ви знаєте, вони ходять і в локомотивне депо, їх всіх знають наші, наших дітей, вже ходять і в трамвайні парки. Вони пробують їздити тут, як їздити, десь там збоку приглядатися, як їде трамвай по місту, бо це, ну, не є так просто їхати, але йдучи на магістральну колію, десь на станцію Персенківка, десь, напевно, якийсь машиніст душевно відчуває, що та дитина просто вона гине за тою залізницею, то вони дають їм десь трошки попробувати там того крана. Але під наглядом, під наглядом, звичайно, так. Назара, я все-таки хочу розпитати, тому що, ну, ви наше майбутнє. Я думаю, що ви теж, поки Ілон Маск запускає автівки у космос, я думаю, що ви також фантазуєте над тим, якою б мала бути українська залізниця майбутнього. Поділіться своїми думками з приводу цього. Назар. Залізниця, я в своїх думках думаю, що залізниця буде мати дуже багато локомотивів, дуже багато нових локомотивів. Швидкісних таких, так? Так, нових робітників. Антоніно, як ти думаєш, трансформується Укрзалізниця з твоїх міркувань? Ну, мені здається, що Укрзалізниця, ну, в майбутньому стане більш такою екологічною, менше буде забруднювати всесвіт. Довкілля дуже важливо. Ох, ваші б слова. Насправді, ну, це насправді діти піднімають такі актуальні питання. І от цікаво запитатися в гостя у Ужгороді. Можливо, саме ці проблеми, саме ці питання стоять на порядку денному у вирішенні в керівництві залізниці. Модернізація потягів, яка у ваших планах, яка майбутнє? Стоять. Ми постійно рухаємося в цьому напрямку, але це все дуже великі кошти. Ну, всі знають, що практично в всіх странах світу пасажирські перевезення, про швидкість, яку ми говоримо, датуються, є збитковими, датуються від або державою, або, як в нашому випадку, все датується з вантажних перевезень. Тому вкладати великі гроші в збитковість не дуже зручно. Воно обов'язково є програмно, воно йде, це планується. Ну, ви самі бачите, є і нова техніка вводиться, і в приміському сполученні, і в міжнародному сполученні. І з Америки ми отримали нові потяги та модернізацію. А от, до речі, от позаяк Закарпаття край прикордонний, і, власне, є сполучення, ті ж вантажні сполучення з іншими країнами. Чи є у нас така привілея в тому, що навіть вживаний транспорт може дістатися нашій країні і тим самим осучаснити те, що ми маємо зараз? Може бути таке припущення? Може бути таке припущення. От зараз ми з нашими облдержадміністрацією і деякими колегами працюємо над тим, щоб передати якісь тепловозною тягою, ну, тепловози, іменно із Чехії сюди на Львівську залізницю. Техніка, яка, ну, допустимо, ЧМЕ-3 локомотиви, для яких є у нас база для ремонту, які ми можемо утримувати, ремонтувати і так далі. От зараз працюємо над цими
питаннями. У мене ще питання, от дуже цікавить практика вантажних приватних перевезень, наскільки вона успішна в Україні? Дивіться, буквально 40% вантажних вагонів сьогодні є власними. У нас є правила перевезень, також тарифна політика вантажних перевезень. І для перевезення вантажу в приватних вагонах використовуються інші тарифи. Є нюанс в тому, що за приватний вагон є тариф в напрямку доставки вантажу і є тариф при поверненні порожнього вагона. Власне, значимо такий цікавий нюанс. Знаємо, от ви говорите про приватні перевезення щодо вантажних перевезень. Ви припустимо в країнах зарубіжних. Країна не є монополістом у пасажирських перевезеннях. У нашій країні Укрзалізниця тільки цим займається. Власне, в інших країнах цікаво те, що є і приватні перевізники щодо пасажирських перевезень. Це досить цікаво. Ми хочемо підсумовувати нашу сьогоднішню розмову. Звертаємось до гостей у Львові. Власне, хочеться запитати у діток, коли от вони зараз приходять зимову практику. От хто з вихованців вже чітко знає в такому віці, хто хоче пов'язати своє життя із залізницею? Хто от чітко вже усвідомлює в своєму віці, що саме залізницею пов'язане їх майбутнє? Антоніно, Назаре, ану кажіть, які у вас плани? Я більш-менш. Ану, давай розкажи нам свої плани про ці більш-менш. Думаю, що більше хочу стати програмістом, а залізничником так. Менш. На залізниці також програмісти. Можна бути так, програмістом на залізниці. Ти можеш це поєднати, так. Можеш бути машиністом і заодно програмувати собі. Антоніно. Чесно кажучи, я задумувалась. У мене було багато планів. Але з залізницею відсотків 50 я би хотіла пройти своє життя. Скоріше за все, начальник станції. Ох, досить така висока плата. А ти на локомотиві їздила? Ні. Не бралась за цю справу? Не бралась, але в планах хочу здати на помічника машиніста. А далі там можна і на машиніста. Нічого собі. Пане Юрію, нагадайте, від коли в'їздить війська залізниця? Коли вже ми зможемо покататися? У нас зараз йдуть теоретичні навчання з жовтня по квітень включно, а з травня, з першої неділі травня по останню неділю вересня, по суботах-неділях діти проходять практику. Після теоретичних занять вони закріплюють свою теорію на практиці. От вони кажуть всі, що вони працюють. Вони не працюють, вони проходять практику, навчаються. Ну, так, як можуть діти працювати? Працюють, діти навчаються, проходять практику. І кожен себе знаходить десь, можливо, в майбутньому, на якійсь професії на залізниці. Ми над тим працюємо. Чи є, можливо, не знаю, такі залізничні традиції? Знаєте, коли, наприклад, там відправляється корабель в море, його запускають в море, тобі там розбивають пляшку шампанського в борт. Чи щось схоже на залізницю? У нас на дитячій залізниці є такі традиції, коли ми розпочинаємо рух і коли ми закінчуємо. Також діти, вони десь йдуть в підрозділ на залізницю, переважно до колійників. Вони приносять такі петарди залізничні. Вони розставляють петарди на рейк. Вони всі знають, що петарда, коли стріляється, машиніст має негайно зупинитися. Але в нас вибух петард означає, що ми розпочали рух. Сезон, так? Сезон. І вибух петард означає, що ми сезон вже закінчили. І дітям досить цікаво навіть подивитися на ту петарду, таку досить велику, і почути цей вистріл цієї петарди. Ну, такі своєрідні звичаї. У нас вже звичаєм стало кожного року організовувати вертеп. Ух, нічого, ви ж, напевно, готуєтесь. Не тільки живемо, що ми от залізничники і все. Ми творимо, ми записуємося на студіях музичних, ми розвиваємося різнопланово, не тільки. Ну, от я думаю, що вже так багато тем ви розказали для наших наступних зустрічей у цій студії. Ми вам дякуємо, що до нас прийшли, поділилися своїми планами, своїми ідеями щодо модернізації військової залізниці. Сподіваюся, керівництво дослухається до них, справді актуально. І я хочу нагадати, що в нашій студії був Юрій Маленчук, старший майстер виробничого навчання Львівської дитячої залізниці, Назарій Маленчук, начальник 4-ї зміни Львівської дитячої залізниці, а також Антоніна Копаєва, голова Ради юних залізничників. Дякуємо нашим колегам Ужгорода, дякуємо вашому гостю, який завітав до вас в студію. Ну, а ми продовжуємо наш ранковий ефір.
Власне, хочемо нагадати, що у нашій студії був Олександр Пушкаш, начальник станції Ужгород, Ужгородської дирекції залізничних перевезень. Вам дякуємо за корисну інформацію. Тепер будемо більше знати про те, яка є специфіка, коли потяг курсує від Ужгорода до Києва, проїжджає через Карпати, що не все так просто. Не так легко працювати машиністом, коли ситуація із такою магістралею не є простою через такі геологічні чинники.